звичайного ранку дізнавалися ціни. Цього тижня до продуктового кошика потрапили такі продукти. Борошно пшеничне – 15 гривень за кілограм. Десяток курячих яєць – 23 гривні. Молоко – 20 гривень за літр. Цукор – 17 гривень за кілограм. Масло вершкове – 35 гривень за упаковку. Перець не завжди був пекучим. Він набув цю рису в процесі еволюції. Першими одомашнити цей овоч змогли стародавні ацтеки і майя. Гострі плоди вони використовували як сіль, а солодкі – як овоч. Деякі види перцю настільки пекучі, що, потрапивши на шкіру, вони можуть зробити хімічний опік. Єдиним способом безпечно приготувати такі перці – надягати гумові рукавички. Щоб нейтралізувати печіння від гострого перцю, потрібно пити не воду, а молоко. Щоб страва з перцю була менш гострою, потрібно видалити з плоду насіння і перегородки. Деякі люди набувають справжню залежність, вживаючи гострі продукти. Але не хвилюйтесь, кухар у витребеньках точно знає, скільки спецій потрібно додати, аби страва смакувала. Файний ранок перетнув збруч, щоб показати, як готують паску подільські господині. Про особливості бальковецької паски розкажуть Галина Барвінська та Надія Добта. Рецепт дуже простий і легкий у приготуванні. Щоб приготувати ароматну паску, нам потрібно 10 яєць, пів-літра молока, його потрібно спряжити, склянка цукру, пачка дріжджів, олія, маргарин, мука та родзинки. Молоко повинно бути теплим, в ньому розчиняємо дріжджі, а потім додаємо пів кілограма борошна. Гарненько розмішуємо і накриваємо. Коли опара добре підніметься, додаємо сіль і жовтки. Потім додаємо цукор та маргарин. Все добряче перемішуємо. Опару накриваємо і залишаємо в теплому місці. Коли вона підніметься вдвічі, починаємо ретельно вимішувати, додаємо родзинки. Змащуємо форми для випічки і заповнюємо їх тістом наполовину. Ставимо форму в тепло і накриваємо рушником. Потім починається магія, господині розпалюють піч. Паска, спечена в печі, має особливий смак і аромат. Коли тісто підійде, змащуємо верх пасок збитим жовтком і ставимо випікати на 45 хвилин. Дістаємо паски з печі. Їх можна оздобити, як вам заманеться. Смачного! Сьогодні ми цілий день потрудилися на славу. Зранку розчиняли паски, зараз вже вони в нас здалися. Ми спекли в печі, виймали. Рецепт у нас простий, недорогий на теперішній час. Можна його пекти, місити всім. Гощаю вас всіх, дуже пахне, дуже гарно. І вітаю вас з Великодніми святами, щоб вам відбулося в тому році все добре, гарно, як сьогодні гарний сонячний день.